На телеканалі «Поділля Центр» програма «Тема». Вітаємо усіх, хто приєднався до нас о цій порі. У студії для вас працюють ведуча Вікторія Паламар, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Сьогодні пропонуємо вам поговорити про відомого українського військового діяча, педагога, письменника, журналіста Якова Гальчевського. 22 жовтня відзначаємо 122-ту річницю з дня його народження. Та й взагалі це постать, про яку мало знаємо, хоча мали би знати більше, бо це наша історія. Отже, сьогодні говоримо про Якова Гальчевського з гостями у студії. Це Володимир Байдич, директор Державного архіву Хмельницької області. Доброго дня, доброго здоров'я. Та Віталій Галатир, кандидат історичних наук. Доброго дня. Шановні панове, перш ніж перейдемо до розмови, я пропоную вам і нашим глядачам переглянути коротенький сюжет. Це, власне, коротка інформація про життя і діяльність Якова Гальчевського. І далі будемо говорити докладно. Будь ласка. Яків Гальчевський народився 22 жовтня 1894 року у селі Гута-Літинська. Нині це Малинівка Літинського району Вінницької області. Військовий та громадський діяч, активний учасник повстанського руху в Україні, вчитель, письменник, штабс-капітан російської армії у 1917 році, сотник армії УНР, майор війська польського. Під час Першої світової війни був спочатку рядовим, а згодом – командиром навчальних команд, рот та батальйонів російської армії. За героїзм на фронтах Першої світової був нагороджений 3 орденами. Під час війни був поранений та контужений. Як суспільно-політичний діяч уже після революції брав активну участь в українізації частин російської армії. Завідував школою у селі Бруслинів на Вінниччині. Був членом повітової шкільної ради Українського національного союзу. Саме за дорученням керівництва Українського національного союзу відповідав за підготовку повстання у 4 повітах Подільської губернії – Літинському, Вінницькому, Летичівському та Кам'янець-Подільському. Під час війни з більшовиками був командувачем повстанських загонів і організації Правобережної України. У 20-х роках створив Подільську повстанську групу. Наказом головного отамана директорії УНР Симона Петлюри призначений останнім командувачем повстанських сил Правобережної України. Яків Гальчевський мав кілька повстанських псевдонімів. Його, зокрема, називали Орел або Орлик. У 1925 році Яків Гальчевський емігрував до Польщі, там змінив прізвище на Войнаровський. Готував агентів, що засилалися до радянської України. Майже 10 років служив у війську польському. Автор низки книг та рукописів, здебільшого історичних та на тему війни. Загинув у бою проти бойовкарів армії Крайової 21 березня 1943 року на території Польщі, де й похований. 3 роки тому у селі Малинівка на батьківщині Якова Гальчевського відкрили пам'ятний знак легендарному отаману, а у Хмельницькому торік з'явилася вулиця, провулок та проїзд, названі на честь Якова Гальчевського. Отож, Яків Гальчевський був і військовим діячем, і журналістом, і педагогом. На вашу думку, в першу чергу, за що маємо пам'ятати, за що нинішнє покоління має пам'ятати Якова Гальчевського? Будь ласка. Слава Богу, що ми відходимо від імперських штампів, які були нав'язані в попередні десятиріччя, і зараз відроджуємо справжню історію нашої української незалежності, а також знаємо про тих героїв, які поклали своє життя на алтар національної незалежності нашої держави. Серед визначних діячів національного патріотичного руху Поділля та України, звичайно, своє місце займає Яків Васильович Гальчевський, Орел або Войнаровський, про які історики розповіли на сторінках науково-довідникових видань. Я хотів би озвучити 2, які існують на сьогоднішній день. Це книга Яків Гальчевський Завальнюка, це історики з Вінниці та Стецюка, а також 12-те видання наших дослідників Державного архіву Хмельницької області, Поділля та Південно-Східна Волинь та повстанський рух під проводом Якова Гальчевського, яке побачило світ минулого року. Звичайно, потрібно згодитися всіма 4 вашими твердженнями, що Яків Васильович був і учитель, тому що він був і директором школи, і навчав патріотичному вихованню своїх учнів. Він був, звичайно, і журналіст, і письменник, тому що публікації писав в українському
журналі «Діло» та «Вісник», який тоді редагував, випускав Дмитро Донцов, написав мемуари проти українських, проти червоних окупантів, які Мирослав Мошак надрукував в медоборах декілька років тому назад. І можна сказати, що в цій книгі він досить детально описав безпощадну боротьбу між українськими повстанцями та більшовицькою владою. З воєнного нотатника, який він написав, коли служив в польській армії, ми знаємо про непрості стосунки українців, поляків, поляків і німців, німців і поляків. І це своєрідний погляд його, звичайно, не тільки як письменника, журналіста, а можливо, як і політика, хоча ніколи він не входив ні в яку політичну партію. А саме головне, що він на теренах нашого Подільського краю зумів об'єднати всі повстанські загони, які в 1920-1924 роках боролися проти більшовиків. Це було більше 52 загонів, і якщо сказати так відверто, дивлячись на Подільську губернію, яка тоді об'єднувала 12 повітів, то в 6 повітах Яків Васильович був головнокомандуючим. Так що справедливо всі ваші 4 твердження. Якщо говорити про діяльність Якова Гальчевського на Хмельниччині, на яких територіях діяли його загони? Будь ласка, Віталій Вікторович. Якщо ми, як ми побачили з сюжету, змінювалася в той час, у 21-24 роки, ситуація блискавично. І ще до осені 21-го року Гальчевський перебував на Київщині. Він очолював штаб повстанського загону «Карого». Після цього він вже прибуває на територію Поділля, і Україна на той час була розділена на повстанські райони. Йому судилося очолити 6-й такий повстанський район, це після Якова Шепеля він очолив ось цей район. До нього входило на той час 7 повітів – це Літинський, Летичівський, Могилівський, Ушицький, Кам'янецький, Вінницький та Проскурівський. І саме, якщо говорити про діяльність Гальчевського і його загону, це ось ця територія. Здебільшого повстанці дислокувалися у пересічній лісистій місцевості, тому що, щоб їх не замітили червоноармійці, ось і таким чином вони пересувалися. З архівних документів бачимо, що це був Морозівський ліс, через який повстанці рухалися і до Зінькова, і один загін, який очолював Голюк, наприклад, рухався і до Вовковинець, і їхня діяльність простежується Маків, Шатава, тобто Дунаєвецький район. А третій загін на чолі з Коханом також здійснював напади в районі Вовковинець. Таким чином, ось саме ця наша територія області Подільська насамперед була і місцем діяльності загону. А також Вінницький і Проскурівський повіт, це вже пізніше, коли загін перейшов кордон, він здійснював час від часу рейди. На сьогодні нам відомо 5 таких рейдів із тилу, тобто з території Польщі. Вони переходили кордон Радянської Республіки і дестабілізували ситуацію. І, як він говорив, безпощадно боролися із більшовицькими військами. Багато хто вважає, що Яків Гальчевський став тією людиною, яка відновила національно-визвольний рух на території тодішньої України. Ви погоджуєтеся з цією думкою? Чи справді він став такою людиною? То є правда, тому що антибільшовицький рух селян в 20-х роках носив, можна сказати, пасивний в більшості спочатку характер. Селяни приховували зерно, займалися самоуварінням, не сплачували податки, хотіли вижити, а більшовики забирали реманент, заставляли їх, так би мовити, підтримати Червону армію. І тому, а активна фаза боротьби – це так звана фаза збройної боротьби. За радянських часів ця боротьба називалась бандитизмом. Ну не можна ж називати боротьбу бандитизмом, якщо іншого варіанту супротиву не було, як захищати свої інтереси. Тому повстанський рух, звичайно, під проводом Якова Гальчевського, він керувався екзильним урядом Української Народної Республіки, який знаходився в Варшаві.
і координувався, звичайно. Тому зусилля, які були докладені Яковом Васильовичем, вони його виносять як керівника і об'єднуючу силу проти тоді більшовицької навали. У нас є можливість почути ще одну думку. Хмельницький журналіст Богдан Теленько вважає, що Гальчевський був далекоглядною людиною і ще тоді, у ті часи, 100 років тому, спрогнозував майбутнє України, зокрема, і нинішнє військове протистояння з державою-агресором. Давайте подивимося короткий коментар Богдана Теленька. Гальчевський – це уособлення і символіка того заключного, найдраматичнішого, але найгероїчнішого етапу Української національної революції. Гальчевський і те все, що він уособлював. Гальчевський – це останній командир повстанських військ, повстанських організацій Правобережної України. З Гальчевським, на жаль, але це факт, закінчився організований опір більшовикам. Безперечно, Поділля, Україна ще гриміла повстаннями, вибухали вони стихійно, але саме з ним завершується ця епоха. Ми побачили вибух спротиву національного нині, який абсолютно подібний до того, що відбулося в ті часи. Адже українська нація тоді просто вибухнула якимось ірраціональним змістом. Її не відчували, а вона вибухнула. Так само і зараз. Хто чекав? Кремль не чекав цього. Ми самі, мабуть, не підозрювали, які нутрують сили патріотичні в нашій нації, в нашому народі, які вибухнули Майданом, вибухнули на фронті. Сьогодні, прочитавши його засадничі дві речі проти червоних окупантів і з воєнного нотатника, в інтернеті це можна взяти, я вже не кажу, що придбати вже десь можна трошки. Багато хто зрозуміє, що він прозорливо все це бачив. Урок Гальчевського якраз в тому, що людина абсолютно прозорливо дивилася наперед. Чітко розставляла акценти в геополітичних реаліях 20-го століття. Основне передбачив, що нас чекає, що чекає українську націю, Україну. І в контексті навіть взаємин з поляками нині, я вже не кажу про Москву. І не питання в якійсь патологічній ненависті Гальчевського до російського народу. Цього не було. Він абсолютно як політик, як державник, чітко розумів природу російського імперіалізму, і в часи царату, і в часи більшовицькі. І зараз ми можемо черпати у Гальчевського ці знання. Це не перебільшення. Отож, ви погоджуєтеся з цією думкою, що він справді передбачив майбутнє? Я хотів би дати коментар. Насправді, на той час було багато таких пророків. Просто виграшний варіант Гальчевського, що він свої спогади і дописи, нотатки публікував. І ми на сьогодні можемо їх читати і розуміти, і про це говорити. Є багато людей, які на той час були освіченими, інтелігенція, вони це все розуміли, і методи на той час радянські вони бачили, і прогнозували відповідну ситуацію. На сьогодні ми також можемо спрогнозувати, якби ми не відділилися від того шляху, яким йшла Україна раніше, також могли би прогнозувати майбутнє і так далі. Тому на той час надзвичайно багато людей, інтелігенції, освічених розуміли це, і навіть пізніше, дивлячись в кримінально-слідчі справи, бачимо, що в 30-х роках також багато простих селян прогнозували і голод, і так далі, всі трагічні події. Ось. Таку цікаву думку він також доніс Гальчевський, якщо про нього говорити, такі різні брошури є. Він був досить кмітливою людиною і веселою, і сатирично, так би мовити, насміхався з влади. Є така одна брошура, називається «Московське здирство», де він задає питання, чому ж москалям так вигідно не відпускати від себе Україну. Він обумовлює насамперед фінансовими засадами і так далі, і вказує в кінці малій дитині ясно, що від комуністів добра не жди.
Також про Сталіна він висловлювався, що він прагне зробити таку велику територію, 1/6 світу, заполонити, на якого б сатрапи всі, так би мовити, ми щось подібне бачимо, ніби так. Зараз, так? Ну, таким чином можна говорити, що дійсно він спрогнозував і дивився. Він просто був далекоглядна людина, як багато інших освічених людей, які на той час бачили жорстокі методи діяльності більшовиків. Давайте поговоримо трішки про життя і роботу Якова Гальчевського у Польщі. Ну, по-перше, чому він виїхав, що його змусило? І чи справді він там займався підготовкою людей, агентів, яких згодом засилали до радянської України, і з якою метою це відбувалося? Для чого? Вікторія, дозвольте? Будь ласка. В підтвердження слів Віталія, хотів би зачитати один з документів звернення подільських повстанців до населення із закликом виступити проти радянської влади. Важкі кайдани носить український народ. В страшних муках конає ненька України. Навколо стогін, муки, сльози, кров, руїни. Про світлої години немає нікому. І він описує за хліб, який вивозять більшовики. І що комуністи знехтували нашу віру, заграбили церкви для голодаючих і так далі, і так далі, і закінчує своє звернення, хай живе уряд Української Народної Республіки, його повстанська народна армія, командуючи повстанським поділлям. Вони зверталися, був взаємозв'язок такий між повстанцями і простими селянами, які в більшості спочатку до 24-го року їх підтримали. Це вже потім, коли вже нова економічна політика почала, селяни стали більш зажиточно жити, то він змушений, на превеликий жаль, отримав не тільки нерозуміння селян, а від них і мусив ховатися. У 22-му році Гальчевський разом з 60-ми патріотами перейшов кордон з Бруч і перейшов на територію Польщі. Чому? Тому що дійсно вже підтримки такої не було. І він на Тернополі оселився біля Збруча і дійсно спочатку займався підготовкою диверсійних груп. 5 рейдів, як говорив Віталій, пройшли. Вони рейди, у нас є документи. От, наприклад, він пройшов Житники, Богошівку, це Летичівські, Літинські райони, і нападали вони на представників радянської влади, виганяли з них, в тому числі і з Летичів вони на певний час Летичів залишився без представників радянської влади і залишали записку: хай живе вільна Україна, хай живуть мужики, хай живе батько Петлюра. Вони наводили страх на той час, от. Але це були епізоди на представників радянської влади. Хоча 3/4 радянської армії, яка була зобов'язана боротися проти повстанського руху на Україні, яка знаходилась тоді на теренах Подільського краю. Хочу сказати, що Гальчевський мав дійсно 25 своїх спецагентів, які йому приносили пресу і свідчення радянських селян. Він аналізував соціально-економічний розвиток Поділля і був в курсі, що проходить на території України. Пізніше, вже в 24-му році, він переїхав, був місто Корець, це під Рівном, і був, це його там знаходилася явочна квартира от, біля річки. Він, будучи полковником, звітував і розказував реальну ситуацію для уряду в екзилі Української Народної Республіки. Хоча можна сказати, що йому хотілося піти ще в рейди на територію радянської України. І він, іншого виходу не було, як він пішов на службу до польської армії. Він відслужив там 10 років з 1 вересня 1930 року в чині контрактового старшини. Був відраджений до 67-го піхотного полку і, звичайно, припинивши політичну свою діяльність, він служив в рамках законодавства польської армії. Хочу сказати, що були спеціальні свідчення, що Гальчевський в своїх розповідях агітує за українську владу, є українським націоналістом, про це доповідали керівництво польської старшини. Але яким чином майор
Войнаровський зумів уйти від репресій, і як тільки розпочалася Друга світова війна, він здався, майор здався німецькому офіцеру, і він був, був щасливий від того, що є змога зараз боротися проти більшовиків. Він також надії поклав на німецьку владу. Але на цьому я можу зупинитися, відповідаючи на ваше питання, скажу, що так, то є правда, що він, така вид боротьби була, як засилка спецагентів і рейди по території, на якій була встановлена радянська влада. Довгий час нам, українцям, представляли Якова Гальчевського як бандита. Зараз ситуація змінюється, як бачимо, але чи достатньо ми знаємо про нього, на вашу думку? Чи достатньо знає молоде покоління, хто він був насправді? Ну, я хотів би сказати, що взагалі цинічність тодішньої радянської влади можна побачити з того, що коли відбувалися повстання у період гетьманату, директорії, то урядовці називали ці сили повстанцями, а Червона, армія, більшовики оголошували їх бандитами. І там зображували великі звірства, які вони проводили. Ось і безперечно на сьогодні аж ми маємо можливість переоцінити всі події, все зважити. І на сьогоднішній момент ця тематика не тільки Гальчевського, взагалі повстання потребує окремого якогось дослідження. Це самодостатня тема дисертаційного якогось дослідження, як і в Гальчевській, та його діяльність на території Поділля. Також слід було, на мою думку, можливо, ви як журналісти будете ініціювати створення якихось науково-дослідних конкурсу науково-дослідного по Гальчевському один рік, на другий по Якову Шепелю, Чорний Ворон. У нас безліч є таких постатей та людей, які варто досліджувати, і по крупинці збирати інформацію, яка би в цілому вималювала картину. Безперечно, ми, можливо, тільки поверхову інформацію якусь знаємо. Надзвичайно багато матеріалів ще лежить в архівах. До прикладу, найбільше це в Державному архіві Вінницької області є матеріалів, є у нас, в Державному архіві Хмельницької області, а вперше, фактично, почерпнули із галузевого архіву Служби безпеки України науковці, якраз які готували ось цей збірник. Тут серед додатків є цікаві листівки, вперше зображені, які вилучені із справ репресованих. Ось ви маєте можливість подивитися. На той час вони виготовлялися вручну, і я думаю, що до цього доклав руку і Гальчевський. Також є маловідома фотографія, це 1921 рік, де Гальчевський з побратимами. Бачите, на той час він у вишиванці зображений. Таким чином, безперечно, є ще масив роботи, і це мало висвітлена тема, над якою потрібно всім науковцям, всій громадськості працювати і доносити до поколінь ось цю правду. Щорічно з 1995 року в Україні за подвижництво у державотворенні присуджується премія імені Якова Гальчевського. Серед ініціаторів її створення, власне, Богдан Теленько, про якого ми згадували раніше. Спочатку премія була обласною і лише згодом стала загальнонаціональною. І вона вручається зараз у кількох номінаціях. В різні роки лауреатами премії були відомі люди. Це і колишній президент Віктор Ющенко, Юлія Тимошенко, Олег Тягнибок. Серед письменників це брати Капранови, Марія Матіос. На вашу думку, чи є ця премія престижною для лауреатів? До речі, в цьому році лауреатом премії може стати Рефат Чубаров. Можливо, це якось символічно? Як вважаєте? 20 років. Ми знаємо, що за 20 років лауреатами премії імені Гальчевського стали 80 чоловік. Це при тому, що 2 роки ще не визначали переможців. Яків Гальчевський, він був патріотом України, він був залізним старшиною, так би мовити, Симона Петлюри, він був вірним сином нашого українського народу. Його потрібно пам'ятати. Звичайно, премія носить, я знаю, він громадський характер, я з Богданом на цю тему говорив. Премія дається для того, щоб ще раз звернути увагу на постать
Якова Гальчевського. Звичайно, я переб'ю вас, я перепрошую, в якомусь році, не пам'ятаю, в якому, на жаль, якщо не помиляюсь, 2011-й, відомий письменник Василь Шкляр, так, відмовився від Шевченківської премії, зате премію імені Якова Гальчевського з задоволенням отримав. Можливо, це теж про щось свідчить. Так, тоді потрібно, напевне, зібратися патріотичним силами, керівникам гуманітарної сфери нашого Подільського краю і визначити, надати статусність. Вона повинна мати ще статусність. Статусність передбачає можливість видати, напевне, для поета, чи лауреата, чи письменника його книгу. Тому, шануючи, ми підтримуємо, хай премія і надалі буде. Давайте спільно подумаємо, яким чином шанувати, щоб ця премія була дійсно, ну, статусною, і її з великим задоволенням отримували лауреати. Я вам дуже вдячна за цю розмову. Сподіваюся, що глядачам теж було цікаво. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про Якова Гальчевського. Це була програма «Тема». На все добре. Мої шанування усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме «Поділля-Центр», хто приєднався до глядацької аудиторії нашого телеканалу. В прямому ефірі «Тема», я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І в цій частині передачі ми говоритимемо про те, як можемо всім миром допомогти військовому госпіталю, аби наші військові, наші хлопці, які захищають рідну землю, люди, які лікуються в військовому госпіталі, мали можливість доступно, без зайвих зусиль, пересуватися медичним закладом. Щоб було більш зрозуміло, про що далі говоритимемо, спочатку сюжет, а далі продовжимо розмову у студії. Військовий госпіталь. Щодня тут рятують десятки життів. Серед пацієнтів і цивільні, і ветерани військової служби, і бійці АТО. Хворим, які ледь ходять, доводиться по кілька разів на день долати відстань у 3 поверхи з одного кабінету в інший. Важких пацієнтів персонал тягає на ношах або у інвалідних візках. Дехто з них на паличках, дехто на милицях, дехто потребує пересування на ношах. І це, звичайно, затруднює їхні процеси організації лікування. Тому ця проблема була давно нагальною, але, на жаль, тоді не сильно до неї прислухалися, і так от усе тягнулося. І дуже сильно ми відчули нагальну цю проблему з тих часів, коли почалась наша, так скажемо, війна. Волонтер Павло Гуцал добре пам'ятає, скільки сходинок мають ці 3 поверхи. Його дружина лікувалася у госпіталі. Медики витягли жінку з того світу. Щодня Павло Омелянович з дружиною на власні очі бачили, як важко санітарам і як боляче пацієнтам долати цю відстань. І тоді з'явилась думка, а чому мене носять? Так мені соромно. І плаче від цього. Невже тут не можна зробити ліфта? І я, лежачи разом з нею, побіг додому, взяв рулетку, замірив, подивився інтернет, які ліфти бувають, і, оказується, ми вписуємося в цей прийом. Тобто роботи по самому будівництву ліфта тут мізер. Павло Гуцал уже знайшов розробників проектно-кошторисної документації, будівельників, які копатимуть шахту, і монтажників, які складатимуть ліфт. Його зголосилися змонтувати майже безоплатно. Гроші треба лише на матеріали. Ми погодилися, значить, за умови нульової рентабельності. Ми по собівартості монтуємо туди ліфт і в подальшому будемо безкоштовно обслуговувати. Я переконаний, що добрі справи треба в своєму житті робити. Більше того, ці добрі справи робляться в нашому місті. У госпіталі місце під ліфт уже є. Його розмістять тут, але треба викопати ще півметрову шахту. Він виглядатиме як оцей, але буде у 4 більший. На підприємстві, яке монтуватиме ліфт, переконують, що все зроблять красиво і якісно. Там будуть усі прилади безпеки, включаючи системи аварійного спуску, систему рекуперації, яка дозволяє заощадити велику кількість коштів на рік. Кабіна ліфта буде повністю автономна, буде подача свіжого повітря в кабіну ліфта. Але найголовніше – це гроші. Їх на цю добру справу поки що немає. Ціна питання – понад 500 000 гривень. Допомогти зібрати цю суму можуть усі бажаючі. То невже ми не зберемо на один автомобіль або, образно кажучи, на 1 трикімнатну квартиру раді цієї благої справи? Я вірю в це. Є публічні люди.
такі як депутати Верховної Ради, депутати обласної ради, депутати міської ради. Ми їх обрали, ми їм довіряли. Вони нам обіцяли, що вони будуть добрими, чуйними. Зараз у них є можливість показати цю чуйність, доброту і так далі. Щоб допомогти медичному закладу встановити ліфт, слід звернутися до благодійного фонду охорони здоров'я військовослужбовців Хмельниччини. Телефони на екрані. Благодійний фонд знаходиться там, де й військовий госпіталь. Волонтери та медики сподіваються, що до нового року омріяний ліфт у військовому госпіталі таки з'явиться. Отже, про хід реалізації доброї справи, про хід реалізації проекту з встановлення ліфта у Хмельницькому військовому госпіталі сьогодні говоримо із ідейниками цього проекту. Знайомтеся, Олександр Іванович Завроцький, начальник Хмельницького військового госпіталю, та Павло Милянович Гуцел, волонтер, координатор проекту з будівництва ліфта благодійного фонду охорони здоров'я військовослужбовців Хмельниччини. Доброго здоров'я, шановні гості. І насамперед, як ви оцінюєте реалізацію цього проєкту? Що вже вдалося зробити за той невеликий час? Можна я скажу? Звісно, можна. Значить, я почну, тому що оскільки питання координації лежить на мені, покладено керівництвом, Олександр Іванович контролює це, підтримує. Я сьогодні скажу так, в нас сьогодні хороший і дуже щасливий для мене день. Рівно 20, рік, місяць, 20 вересня, да, ми цю ідею оголосили, і сьогодні я можу доповісти, що зроблено. Перше, повністю виконана вся кошторисна проєктна документація. Це великий кавалок роботи, значить, колектив невеличкий, який, значить, працював над цією роботою, віднісся до цієї роботи надзвичайно відповідально, патріотично. І, значить, тут Олександр Васильович Барташук керував цим колективом, йому величезне спасибі. Сьогодні, саме сьогодні, ми на кінець знайшли, значить, підрядника, який є якби посередником між проєктантами, ліфтовиками, нам треба збудувати шахту. Вона ніби не складна, не космічний корабель, а вона вимагає дуже фахової підготовки і ретельної злагодженої роботи. Цю роботу буде робити знайома всім нашим мешканцям фірма, значить, на чолі, значить, з нашим його директором, значить, Громовим В'ячеславом Борисовичем. Це компанія, значить, будівельна компанія «Архітектоніка». Надзвичайно потужний колектив, знає, як це робити, і на тій неділі буде підписаний договір, значить, і ми починаємо роботу. І третій варіант, це третя організація, тут виступав шановний Дмитро Володимирович, значить, керівник, значить, нашого підприємства, яке працює на декілька областей «Експрес-ліфт». Він уже починає розробку кабіни проєктування і закупку, значить, покупних деталей для того, щоб паралельно, значить, робити цю роботу, не чекаючи, поки ми перечислюємо аванс. Хочу сказати, що ця фірма, значить, якби настільки потужна, що в ній працюють два доктора наук і чотири кандидата технічних наук. Тобто вона дуже потужна, сучасна фірма, і я думаю, що ми отримаємо ліфт самий сучасний, який може тільки бути. І не будемо звертати увагу на ліфти, які поступають з Білорусі, значить, які нам пропонували, але нам не треба цього ліфта. Він два рази дорожче, по-перше, а по-друге, навіщо нам годувати людей і гроші, валюту давати на закордон країні, яка ще доброго слова не сказала про нашу країну і нічого не сказала про те, що з нами відбувається. Таким чином, я сьогодні можу доповісти всім сьогодні слухачам і глядачам, що питання організаційні з точки зору продовження цієї теми врегульовано. Залишилось тільки питання накопичення фонду для того, щоб вчасно розраховуватися з тими затратами, які будуть
періодично нам виставлятись. Ну, я думаю, що це вже... Власне, а чи не захотіли оті підрядники, субпідрядники попрацювати на благу справу і внести свою лепту? Відповім вам на це теж питання, відповім. Тому що будівництво... Відповім. Ціна питання 750 тисяч, як ми вважали. Але ми думаємо, що ми вкладемося, значить, при тому, що всі три підрядники заложили нульовий варіант, значить, затрат своїх. Ні прибутку, ні рентабельності, нічого. Це тільки буде собівартість. Це вже скоротило нам вартість, значить, зменшило на 100 тисяч приблизно. Значить, це раз. По-друге, ліфт, допустимо, експрес, який нам дає ліфт, він ще 50 тисяч додає своїх коштів, як от допомога нашому фонду, щоб ліфт коштував не буде коштувати для нього 350, а ми заплатимо тільки 300. Таким чином, це теж його плюс. Я вважаю, що від підрядників, які я назвав, ми зробили максимум, вони зробили для нас. Ну, їм треба ж все-таки за матеріали заплатити, робітникам заплатити, в них є сім'ї і так далі, і так далі. Це ми зробимо, і для цього ми значить, повинні накопичити наш фонд. Як він накопичується, я думаю, ми ще поговоримо. Олександре Івановичу, а чи може якісь підготовчі роботи зробити госпіталь сам, аби здешевити вартість встановлення цього ліфта? Чи на даному етапі вже все, що можливо було зробити, вже зроблено? Да. Ну, на жаль, хочу сказати, що госпіталь не може самостійно виконувати роботи, що пов'язані з будівництвом ліфта в військовому госпіталі. Чому? Тому що завдання госпіталю – це в першу чергу надання медичної допомоги пораненим, хворим, які знаходяться на лікуванні в госпіталі. Всі будівлі, які розташовані на території госпіталю, це будівлі знаходяться на балансі КЕВ міста Хмельницького. Для того, щоб здійснити будівельні роботи, ми повинні, по-перше, всю проєктну документацію погодити з керівництвом територіальної КЕВ, яка розташована у місті Львові. Вже проєктна документація є, вона передана, і вона буде на розгляді, на протязі тижня буде прийнято рішення щодо відповідності нормативним документам цієї проєктної документації. Тільки після цього ми можемо приступати до другого етапу, це розпочатку іменно монтажних робіт, які буде виконувати відповідні підрядники. З нашого боку, що ми можемо зробити? Ми можемо залучити кошти Міністерства оборони для того, щоб частково разом з благодійним фондом, який активно приймає участь і являється ініціатором будівництва ліфта в нашому госпіталі, якби здешевити це будівництво за рахунок коштів Міністерства оборони. Чи просили вже кошти на ці цілі в Міноборони? Чи, можливо, зверталися з тим, аби там заклали все-таки в бюджеті на наступний рік хоч якусь суму на ці цілі? По-перше, для того, щоб звернутися, необхідно, щоб пройшла експертиза проєктно-кошторисна документація. Після того, як проєктно-кошторисна документація щодо будівництва ліфта пройде узгодження в територіальному КЕВ, тоді можна вже буде звернутися з відповідним запитом в глав КЕО Міністерства оборони. Але паралельно з тим ми активно працюємо з нашими народними депутатами. Хочу сказати, що буквально вчора була розмова з нашим народним депутатом Мельником Сергієм Івановичем, який багато років очолював наше місто міським головою. У нас давно плідна співпраця з Сергієм Івановичем ще за часів, коли він був головою міста. І запропоновано виділення коштів певної суми. Ну, не хочу її озвучити, тому що це напрацювання йде для цільова програма для виділення Міністерства оборони коштів для будівництва ліфта іменно в нашому військовому госпіталі. Тобто активно депутати залучилися і з їхньої допомоги, я думаю, ми бюджетні кошти частково будемо акумулювати от на кошторисах Міністерства оборони для будівництва літального госпіталю. Пане полковнику, скажіть, будь ласка, а наскільки дорогою є експертиза? Чи це теж вже це питання вирішене і для цього не потрібно додатково залучати кошти? Дякую за запитання. Значить, експертиза є безкоштовною. Це що мається на увазі? Це відповідні військові структури подивляться проєктно-кошторисну документацію, відповідність нормативним документам, якщо це все враховано. Тому що ліфт – це небезпечний
об'єкт, да, який да, підвищена небезпека. Тому, звичайно, він повинен пройти всі технічні експертизи для того, щоб ми могли сказати, що обладнання цього ліфта в госпіталі воно не тільки буде корисним, але й саме головне буде безпечним для тих, хто буде його використовувати. Тому ця процедура проходиться швидко, вона безкоштовна, і коли вона буде затверджена, тоді ми можемо, як кажуть, розпочинати другий етап. І ще раз, по двом напрямкам. Перше – це благодійний фонд з одної сторони, з другої сторони – активне Міністерство оборони. Олександре Івановичу, скажіть, будь ласка, а скільки вже вдалося зібрати із необхідної суми? Ну, ми зібрали приблизно до 200 тисяч гривень на сьогоднішній день. 200 тисяч. Да. Скажіть, ви є депутатом обласної ради. Чи зверталися до своїх колег-депутатів, однофракційців, депутатів, з якими в комісії разом? Адже ну, в нас багато в обласній раді і бізнесменів, і підприємців. Дякую за запитання. Безпосередньо до депутатів обласної ради з таким проханням я не звертався, але в той же час це питання ми озвучили перед головою нашої обласної ради і завдяки його активній допомозі майже 100 тисяч було на протязі доби перечислено на рахунок нашого фонду. Це перше. По-друге, значить, звичайно, голова обласної ради як керівник нашої ради, враховуючи наше прохання, клопотання щодо допомоги, він веде безпосередню розмову з представниками фракції, які на сьогоднішній день є в обласній раді. Я дякую всім, які активно включили цю роботу. Щодо касається фракції, до якої я безпосередньо входжу, це фракція за конкретні справи. Ну, по-перше, значить, було прийнято рішення, що всі регіональні представництва, які на сьогоднішній день є в нашій області, і в місті Києві, значить, вони активно залучаються до цієї роботи, значить, їм надані розрахункові рахунки, і безпосередньо керівник фракції «Народний депутат» Олександр Володимирович Герега моніторить ситуацію щодо накопичення цих коштів і передачі їх на рахунки благодійного фонду. Тобто ця робота почалася ну, буквально тижня 3-4 тому назад, як коли була вже кошторисна документація, можна було вже предметно розмовляти. Ви розумієте, хто заробляє кошти, вони це люди конкретні, їм треба сказати, що, коли і скільки коштує. Тоді буде розмова. Ще раз, я вдячний всім, хто активно залучився до цієї роботи. І хочу відмітити, знаєте, от сьогодні дуже приємно в госпіталі відбудеться урочистий такий концерт для хворих всіх, які знаходяться на лікуванні в госпіталі. Це не обов'язково учасники антитерористичної операції. Це наші військовослужбовці, ветерани наших Збройних сил. Виступає навчальний виховний комбінат номер 7. І от діти разом з педагогічним колективом школи зібрали майже 9 тисяч гривень для будівництва літа в госпіталі. І сьогодні от вони під час цього благодійного концерту передадуть ці кошти в фонд, який активно якраз і сприяє розбудові даного, ну, завершенню даного проекту, здійснення даного проекту. Тому що хочу сказати, що для хорошої мети, як би, ну, багато часу і багато коштів не треба. Якщо одна школа зібрала 9 тисяч, а в місті у нас багато і вищих навчальних закладів, і навчальних закладів, середніх навчальних закладів, приватних приміщень і так далі. Наша задача основна – донести до людей ту проблематику, яка на сьогоднішній день є. Разом з тим, Павле Омеляновичу, мабуть, не так просто буде спуститися на той концерт? Ну, що я вам хочу сказати? Я хочу додати, Олександре Івановичу, от коли я слухаю про цих дітей, в мене тут мурашки так по тілу, тому що вони маленькі, а вже патріоти з батьками, з вчителями. А я коли дивлюсь поступлення фонду грошей, то ні одна фізична особа ще не дала ні копійки, окрім цих дітей. І я так подумав, мабуть, я винен в тому, що я не доніс до очей всіх, хто нас слухає, як це важливо минулий раз. І я хочу сьогодні це сказати. Я звертаюся до всіх. Оцей приклад, який привів Олександр Іванович, він разючий. Я єдине тільки прошу, якщо школи і далі будуть це робити, ми будемо вдячні їм, але ніякої примусовки. Це повинен бути добровільний поклик душі дитини, батьків і вчителів. Тільки так.
І це патріотичне виховання нашого майбутнього покоління. Так що я впевнений, що це сьогодні багатьох дорослих з великим серцем задуматися заставить. А що я роблю? Може, я один раз не піду з компанією в ресторан? Це моє право йти. Ми в мирний час живемо. 5 000 на 5 чоловік можна залишити. Давайте їх перечислимо. Чи можемо я в ночний клуб не піду один раз? Значить, це теж прекрасно, що ми так живемо нормально. Сьогодні ввечері не можна місця знайти. Але я звертаюся до бізнесменів. От уже нам пан Корбут, значить, керівник ГІТИ, значить, Михайло Семенович, вже перечислили гроші. Значить, говорив сьогодні, значить, з Крутилкою, значить, головою асоціації будівельників Іваном Лукичов, теж обіцяю. Значить, я звертаюся до всіх, ну що таке 20 тисяч для грошей великої компанії чи 30? Перечислять ці гроші. Це буде вам зараховано і на землі, і на небі. Через це я сьогодні кажу, ми не дивимося, які там реквізити. Ми кажемо один одному в очі і просимо прийняти рішення. Нормальне, добровільне, ніхто нікого не заставляє. Але два телефони, які ви бачите, плюс адреса. Значить, Чорновола, 122, зупинка 9 або 77А, зупинка госпіталь. Всіх пропускають там спокійно до бухгалтерії, хто не хоче з банком мати справу. Люба копійка буде оприходована і получена квитанція. Все це підраховується. Я зустрічався з деякими, значить, бізнесменами, які кажуть, да надоїли мені ці фонди, я їм уже не вірю. Є у нас дуже симпатична людина, який очолює нашу свободу, значить, в нашій, значить, обласній раді, Гончар, значить, пан Гончар. Він мене прекрасно зрозумів, прийняв, дуже багато робить для області. Я кажу, ну я вже заморився, я не вірю в фонди. Я кажу, ви мені повірте. Каже, я вам розрахую, всі розрахунки вам подам, і ми разом з вами проїдемо ліфтом, коли він буде запущений. Він каже, я подумаю. Я вірю, що фруктовий рай, який він там керує цим, відгукнеться на це діло. І так звертають до інших. Це не той фонд, який може щось профукати, чи хтось десь щось пропити. Це не дасть ні командир, не дасть той керівник фонду, а там всі потужні морально-етичні люди. І я тут сиджу теж, який ніколи собі ще в житті копійки не присвоюю і не збираюся це робити, тільки віддаю. Повірте, давати значно краще, ніж отримувати. Я закликаю всіх, щоб ми на цій неділі, яка є, початок листопада, закрили тему цих 750 тисяч. Особливо я хочу звернутися до депутатів Верховної Ради. Отут Олександр Іванович сказав про Мельника, це наш мер, він порядна людина, я впевнений, що... А ще є семеро. І я сьогодні хочу сказати про те, що ніхто ще не знає. Коли нас відвідував пан Мусій Олег, госпіталь, і ми його зустріли на ті неділі, і я був свідком, то він каже, коли я кажу, що я вже все готовий продати, щоб тільки доповнити це, а він каже, Полонич, ви не спішіть. А я кажу, чого? А ми ж, каже, депутати, получили по 5 мільйонів гривень до кінця року на кожний округ, значить, на якісь екстрені позиції, вікна, двері в школах, туалети, дорога, значить, паливо і так далі. І я подумав, так невже ми не можемо з цих 5 мільйонів кожного депутата попросити 100 тисяч? От вам і ліфт. Я звертаюся до них з цього приводу. Ніхто про це не каже, преса мовчить, телебачення мовчить, а гроші, що, оказується, четвер минулий розпреділення пройшло, додали армії, додали Службу безпеки і додали державним службовцям, в тому числі і депутатам. Я закликаю всіх народних депутатів прийняти участь, бо ми построїмо ліфт без вас, якщо ви не будете допомагати нам. Але ви ж до нас знову прийдете. Ви молоді, перспективні політики. Ми вас вибрали зараз, і ви хочете, щоб ми вас продовжили. І так воно і треба, тому що не може бути політик на 4 роки. Він повинен зростати, і ми вас підтримуємо. Але... Павле Омеляновичу, разом з тим, так. Чи звернулися ви письмово в приймальні до депутатів?
Що вам там відповіли? Доповідаю. Я особисто 3 дні сидів над листом. Я не взяв його зараз. Він такий потужний, такий лагідний, такий коректний. І послав я його на Верховну Раду, на їхні робочі місця, не в райони, де вони, а на робочі місця. Заплатив гроші, щоб мені повернулися коришки, що вони вручені, ці діла. Вони всі повернулися до мене. За місяць ні один депутат не вийшов ні на один контакт. Я даю собі відпочинок такий, що я, мабуть, винен, мабуть, комунікація якась не та. Але час йде. І ми ж сьогодні звертаємося, комунікація, можливо, це не комунікація, а якась інша причина. Я би не хотів про це думати. Я думаю, що вони трошечки подумають і вирішать це питання. Уже місяць пройшло, як ми це зробили. Я з цього почав, бо я знав, що вони потужні особистості, такі як пан Герега, Шлабазюк, значить інші, значить той, який має першу броварню у нас. Це всі потужні особистості. І для них 100 тисяч це, чи 50 – це нічого. Я так думаю, що все поправиться. Я відповідаю на ваше запитання. Ми від цього не відстанемо. Ми не піаримося з Олександром Івановичем. Нам треба зробити справу. Якщо ви хочете, ви будете мати і хорошу пресу, і хороший відгук. І ми вас всіх привеземо ліфтом з першого на третій поверх і спустимо знову назад. І ви будете задоволені, я так вважаю. Що ж, хочеться сподіватися, що справді благе діло знайде відгук і вже на Різдвяні свята ми проїдемо тим ліфтом у військовому госпіталі. На 1 січня ми хочемо зробити подарунок колективу. І час покаже, як воно буде на цьому. Сьогодні все, але тема не вичерпана. Дякую вам, дякую всім, хто був із нами. Дякую за запрошення. Побачимося.